Друзі, привіт! Сьогодні відбувся всеукраїнський дзвоник онлайн 27 травня. І саме такий день абсолютно доцільно поспілкуватися із людиною, яка представляє освіту у Закарпатській області. Це Маруснець Мар'яна Михайлівна, начальник департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА. Пані Мар'яно, добрий день! Доброго дня! Щиро вітаю вас і всіх наших закарпатців. Якщо є бажання в кількох словах про саме цей останній дзвоник онлайн переговорити, сказати, то можемо, але ми домовлялися в першу чергу проговорити про заклади дошкільної освіти, про садики, так? Ну, давайте почнемо з садочки, тому що це важливо, закладів дошкільної освіти, так, звичайно. Скільки зараз садочків працюють, тобто скільки приймають дітей? Загалом у Закарпатській області у нас 603 заклади дошкільної освіти. Із них більше половина, так, приміщені особи розміщені. Але станом на сьогодні залишається ще 153 заклади дошкільної освіти, які приймають і діток, і приймають родини, і опікуються ними, надають повністю всі умови для того, щоб забезпечити їх проживання, забезпечити їх захист, в першу чергу, здоров'я, і те, щоб зняти ті емоційні, негативні переживання, з якими вони приїхали до нас. Для нас це важлива стратегічна така лінія, якою ми дотримуємося, і спільно з обласною військовою адміністрацією намагаємося все зробити так, щоб вони себе комфортно у нас почували. Хочу сказати, що у нас більше як 40 тисяч дітей. 40 тисяч дітей зараз так, на Закарпатті, Це багато різного віку, з них 3200 майже є у закладах загальної середньої освіти на дистанційній формі навчання. Ми намагаємося створити всі для них умови для того, щоб вони себе почували комфортно, незважаючи на те, що є військовий стан. І не знати, коли він завершиться. Тобто, так, звичайно, на жаль, ми не можемо говорити так про те, що так, це на завершиться. Жаль, ми не можемо, і тому мусимо з ними працювати і соціалізувати їх до наших умов, до нашої культури, до наших традицій. Це дуже добре, тому що така взаємодія збагачує тільки людей і робить їх більш міцними, більш стійкими, стресостійкими в ситуаціях життєво важливих. В цих кризових ситуаціях пізнаються люди, пізнається все. Ми, українці, ми повинні думати, що в нас одна єдина нація, яка має свою ідентичність, свою самосвідомість, свої цілі, традиції. Ми повинні спільно зараз боротися для того, щоб перемогти. І тільки так спільно, поважаючи один одного, толерантно відноситися до тих, і співпереживанням відноситися до тих, хто пережив ці важкі дні, пережив ці тортури з боку російського агресора. Тому ми намагаємося з усіляких боків їх підтримувати і по можливості забезпечувати ті потреби, які в них є нагальними. І з цими 40 тисячами діток, які зараз перебувають у закладах дошкільної освіти на Закарпатській області, з ними працюють місцеві вихователі, так? Чи персонал не працює? Як відбувається? Працює, звісно. Єдине, я хочу зробити уточнення, що вони не тільки перебувають у закладах дошкільної освіти, ці 40 тисяч. Вони перебувають і в закладах загальної середньої освіти. Вони перебувають у наших закладах, центрах туристичного центру, Падіуні нашого обласного центру молоді і юнацтва. Так? Тому, наприклад, там з початку війни було 350 переміщених осіб. Зараз, звичайно, що в зв'язку з тим, що покращились трошки умови в Києві, наприклад, і в інших регіонах, вони виїжджають, але з перспективою, що вони будуть до нас повертатися. Тому я хочу подякувати всім нашим керівникам закладів освіти, всім освітянам, які долучилися до того, щоб надати прихисток і так перейнятися цією проблемою, оскільки в Закарпатті, слава Богу, і дай Бог, щоб ми не почули цих ракет, не почули цих вибухів, не почули цього ноги цього агресора російського. Тому ми будемо робити так, щоб наші переміщені особи почували себе тут, на Закарпатті, як у себе вдома. І навіть краще.
Це дійсно дуже важливо. Разом з тим залишаються заклади освіти, які і садочки, які не задіяні в процесі розміщення внутрішньо переміщених осіб. Яка зараз з ними ситуація? Що можемо говорити людям, місцевим жителям? Вони очікують те, аби вийти на роботу, аби якось. Знову ж таки, це теж дуже важливо відновлювати економіку, так, робочі місця. Як цей баланс знайти і що робиться для того, аби запустити максимально в цей час можливий процес для наших школярів і для в першу чергу, ми в першу чергу повинні знати, яка ситуація у нас в Закарпатті. Yeah. І про цей стан ми доповідно, якщо є всі визначені або всі умови, так, для забезпечення безпеки учасників освітнього процесу витримання, тоді ми рекомендуємо, я ще раз наголошую на цьому, що тільки ми можемо, департамент освіти може тільки рекомендувати закладам дошкільної освіти, закладам загальної середньої освіти керівництву відновити свою освітню діяльність. І наразі врахувати ті умови, в яких мають бути діти. Перше, це є бомбосховище. Друге, це є небезпечне. Третє, це є здоров'я дитини. Четверте, це є психологічний компонент. Так? Наскільки ця психологічна компонента важлива для дитини? Для того, що буде військова тривога. Що повинна дитина знати? Як вона себе повинна вести? Як повинен себе вести цей педагогічний персонал, технічний персонал в таких ситуаціях? Чи є покриття, де укриття, де діти можуть піти і комфортно себе почувати? Тому що це може бути півгодини, це може бути 5 хвилин, це може бути в часі, щоб там була питна вода, щоб там були всі зручності, щоб діти не боялися і страх, тому що це маленькі діти. Що таке страх? Дитячий страх має властивість закарбовуватися в пам'яті. Потім дуже важко з цим боротися. Коли дитина негативна установка, що от повітряна тривога, і бігом. Тому ця панічна атака не має бути в дошкільному закладі. Це певно важливо, щоб і батьки проговорили так, процес. Звичайно. Педагогічні працівники в першу чергу повинні цей баланс зняти. І це має бути баланс рівноваги, баланс такої внутрішньої рефлексії, яка не дасть дитині підняти цю тривожність на рівень її усвідомленості. Тому це ми дуже на це ми звертаємо увагу. І зараз проходять у нас такі семінари з керівниками закладів освіти, зустрічі. Ми постійно про це говоримо, що первинне для нас це, власне кажучи, захист дитини і має бути в спорудах витриманий цивільний захист і, перш за все, всі евакуаційні заходи в першу чергу визначені і умовами проконтрольовані з боку керівництва, з боку засновника закладу освіти, з боку голови територіальної громади, з боку голови районної військової адміністрації і, звісно, що голови обласної військової адміністрації, тому що, перш за все, він є гарантом того спокою, того захисту, того здоров'я, яке збереження психічного здоров'я мається на увазі, яке наразі є на Закарпатті. І саме голові обласної військової адміністрації, не знаю, якими зусиллями, але все-таки йому вдається утримувати цей баланс, і в нас себе почувають дуже добре і переміщені особи, і наші всі закарпатці, які є мають установку на те, що в нас все гаразд. Марина Михайлівна, але, напевно, вже є цифри, з кільком садочками на території Закарпаття ваш департамент дозволив, рекомендував продовжувати освітню роботу саме, так? Так. Ну, єдине, що ми тільки можемо рекомендувати. А все решта приймають рішення, я ще раз кажу, засновники спільно з керівниками. Ну, всі заклади дошкільної освіти працюють в місті Мукачеві. Вони можуть працювати так за повним робочим часом, чи відкриттям чергових груп, або з короткотривалим таким перебуванням. Так? Таке короткотривале, будемо казати, перебування дітей в закладах дошкільної освіти ми рекомендували і в Хусті, і в Береговій, і в Батьєві,
Чернігівській, і в Кольчині, і в Онохівській Тритвині, і в Перчині, і в Пітерфорській, і в Рахівській, і на Чернігівській. Тобто ми поступово відновлюємо залежності від ситуації, в першу чергу, і залежності від тих умов, наскільки в закладі дошкільної освіти є, і враховуючи потреби самих батьків. Тому що, власне кажучи, потреби батьків, так, їх заява для нас є важливою. Що все-таки відповідають за життя не тільки закладу шкільної, не тільки педагогічної праці, але батьки довіряють нам. І ця довіра має взаємодія першочергово бути вирішена. Якщо батьки мають потребу в тому, що заклад дошкільної освіти повинен функціонувати, і там немає переміщених осіб, є умови витримання, звісно, що ми будемо рекомендувати, тому що діти повинні бути в соціумі. Вони повинні спілкуватися один з одним. Вони повинні комунікувати, тому що це є їх психічний розвиток. І, власне кажучи, тримати дитину в такому вдома, так, це ми тим самим так само приносимо деякий такий психологічний, соціальний такий ущерб її розвитку. Саме тому у нас завдання перед департаментом і керівниками, тому що вона все-таки відвідувала заклади дошкільної освіти, хай це буде короткотривалий, так, для того, щоб була така комунікація. Саме в такому процесі, в такому так соціалізуючись, дитина розвивається. Чи знаєте, у Виноградові яка ситуація, чи є якісь садочки, які відповідають критеріям і можуть отримати рекомендацію і відновлювати освітню роботу? Звісно, що з головою керівником місцевих органів управління, так, паном Свищом, ми обговорювали ці питання. Зараз наразі вивчається, моніториться ця ситуація. І якщо все буде гаразд, звісно, що окремі заклади дошкільної освіти вони будуть відкривати для того, щоб ну і якщо звичайно будуть потреби від батьків, тому що в першу чергу має бути потреба, має бути до батьків, якщо довіряють та цій ситуації, то звичайно будуть враховані. Тим більше багато закладів дошкільної освіти, які вже відкрили, і якщо є військова тривога, так. Мається на увазі повітряна тривога, то вони мають приміщення, куди діти, де діти перебувають, для того, щоб і там не припиняється їхня діяльність, вони там і малюють, і ліплять, і роблять ці колективні такі колажі, для того, щоб дитина не відчула різницю між тим режимом, який вона в мирний час, і те, коли є військова повітряна тривога. Наявність укриття – це основна, якби, вимога? Так, це основна умова. Але враховуючи те, що наші заклади дошкільної освіти, заклади середньої загальної освіти, не всі мають, на жаль, дивіться, 603 заклади дошкільної освіти. Всього із них лише 6 мають бомбосховище. Тому що це заклади, які будувалися в пострадянські часи. І навіть зараз, якщо проєктна документація є на будівництво закладу дошкільної освіти, так, вона не передбачає. Але, звісно, що враховуючи цей військовий стан, я думаю, що в перспективі всі будуть, ті, хто буде будувати, відновлювати діяльність закладів освіти, так, вони будуть все-таки передбачати і цю компоненту важливу. Так само, як має це Ізраїль, як інші країни, які вже десятиліттями перебувають в такому перманентному стані. Але ми повинні навчитися жити. Так, і можемо констатувати і про те, що навіть наявність укриттів, ну, я не говорю зараз тільки про садочки, вони, школа так само. Вони, кажучи, не дуже популярні серед населення. Більшість людей залишаються вдома, звичайно. Напевно, стараються заходити, використовувати правило двох стін, так, і, можливо, це правило двох стін якимось чином дозволить. Допомагає, так, і так, дозволяє, так. Звичайно, і дозволяє людині мати такий прихисток в цей момент. І його можна використовувати в садочках, наприклад, як варіант? Ну, ми, звичайно, що можна, але бажано би, щоб це було, звичайно, таке бомбосховище для того, щоб дійсно ми були запевнені в тому, що діти є у повній безпеці. Тільки 6 закладів, так, тільки 6 закладів, садочків мають такі області, мають такі, так мають разом такі. З тим, ось говорили населені пункти, це і Хуст, і Мукачево. Вони відновили це, думаю, не з числа цих 6, я так розумію. Ну і в тому числі. Так, в тому числі, в тому числі.
Ну, а є яка, ну, є цифра, що ну, відновили роботу стільки до садочків, які не для переміщених осіб, ну, там поселені люди, а саме там продовжаться освітній процес? Ну, по області зараз відновили майже 75-78 закладів. Так, закладів. Ну, в перспективі ми думаємо, що ще буде більше. А в Виноградівській громаді поки що жодного, так? Ну, у нас ще інші є громади, які ми відновили. Не тільки Виноградівська. Я розумію, я просто запитую, що ми повинні перш за все промоніторити. У Фейсбуці Виноградівської громади, так мовити, в цьому просторі дуже піднімається це питання, і можна зрозуміти усіх. Наприклад, для Виноградова може бути така ситуація конкретна. Для Мукачівщини може бути інша ситуація, так? Або для Хустщини може бути інша. Для Ужгорода так само може бути інша. В залежності від конкретної, ми через це і наголошуємо, в залежності від конкретної ситуації. Чув ситуацію, що це саме приватні садочки, чи ті садочки, якими там опікуються якісь благодійні фонди, релігійні так. Організації, вони відновили в першу чергу? Так, вони можуть відновляти, ну, тому що вони відповідають, власне, вони не підпорядковуються департаменту освіти, місцевим, але все рівно вони так само мають дозвіл отримати для того, щоб вони працювали. Ці заклади, їх у нас небагато. Приватних закладів, вони так само не в цілому режимі працюють. Окремі з них мають навіть бомбосховище. В Ужгороді є заклад приватний, який має бомбосховище, тому він собі може дозволити працювати. Ситуація з фінансами, як зараз у фінансовому забезпеченні закладів дошкільної освіти, чи буде чим харчувати дітей, якщо чи відповідає дійсності інформація, що багато з харчових продуктів вони ж були передані для потреб внутрішньо переміщених осіб. Якість фінансів. І тим і є другий фактор, це те, що казначейство ну, важко проводить платежі, так би мовити, оскільки тільки на захищеній статті зараз воєнний стан, що очевидно і логічно, в принципі. Однак, якщо облаштувати бомбосховище, закупити необхідні речі, іноді органи самоврядування говорять про те, що не можуть це закупити, оскільки ну, не проводиться, ну, немає на це коштів, які б казначейство дозволило провести. Навіть якщо кошти є ну, якби на рахунках, але вони не можуть їх застосувати. Ну, більшість закладів освіти, я вже сказала, що вони є в місцевому органі управління, так? Тому опікуються ними саме засновники. Є програма, так? Є обласна програма, програма «Турбота», де передбачаються кошти і на харчування таких переміщених осіб. Так, це перше. Друге, ми не боїмося того, що заклади дошкільної освіти не будуть мати харчування для наших дітей. Ні, в нас є багато благодійних організацій, які надають допомогу, так? Саме з харчуванням. Далі самі засновники піклуються про те, щоб харчувати наших переміщених осіб. Тому проблема із продуктами, проблема з харчуванням наразі не виникала і не виникає. Тим більше, що це питання також на особливому контролі нашого голови, пана Микити, і він поінформований за кожну територіальну громаду, за кожну переміщених осіб. Він має інформацію про те, чи вони як їх годують, наскільки використовуються ці продукти, якісно використовуються, цільове призначення цих продуктів, наскільки йде гуманітарна допомога, як вона розміщується. Тому в цьому сенсі я вважаю, що немає ніяких таких ризиків для того, щоб мати такі безпосередні виклики наразі тому, що ми не будемо годувати наших дітей або не буде продуктів харчування. Наприклад, заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої, заклади професійної педагогічної освіти, в яких є і ще станом на сьогодні перебувають переміщені особи і планується переїзд їх, тому що вони приїжджають, так, постійно ми їх якби зустрічаємо, розміщуємо. Різними засобами, в різних формах намагаються створити і забезпечити ті потреби в сенсі харчування, щоб вони дійсно були не облишені нічим. Триразове харчування є безкоштовним. Знову ж таки, хочу подякувати всім педагогічним працівникам, які долучаються до харчування саме переміщених осіб, тому що це питання
залишається за закладами освіти, на керівника, ну і, звичайно, на педагогічний персонал, які навіть заклади, які сьогодні не працюють, а вони все рівно активні є в процесі взаємодії, надання допомоги переміщеним особам в різних сенсах. Хтось готує їжу, хтось інші функції виконує, хтось ці продукти забезпечує. Тобто різні функції між ними розподілені, якими вони виконують і забезпечують саме от, належне перебування наших переміщених осіб. Принаймні в тих закладах освітніх, які переживають, проживають наші переселенці, немає нарікань про те, що їх погано годують або не дають вчасно їм, наприклад, їжу. Навпаки, я вчора була в Іршаві, так, тому що у нас була робоча нарада. Мені показали, наскільки як готують вчителі нашим переміщеним особам, де вони, скільки вони вареників самих наліпили, тобто пельмені і так далі. Вони все отримають. Це, я дійсно, хочу дуже велика шана, так, господи, дуже велика шана нашим педагогічним працівникам, вихователям, керівникам, головам територіальних громад, які, власне кажучи, настільки перейнялися цими питаннями, цими проблемами, настільки ввійшли от в цю саме цю проблему, яка сталася. І нас це об'єднало всіх спільно для вирішення такої проблеми. Хто яку функцію сьогодні має? Ми, наприклад, маємо функцію таку, щоб ті, хто переміщені у нас є в Закарпатській області, себе почували більш-менш комфортно, щоб вони не відчували якихось таких, знаєте, тих таких негативів, не переймалися тими негативами, а навпаки ці негативні речі вони зникали по мірі можливості. Займаються з дітками, займаються психологи, дуже багато працюють. Наше позашкілля працює багато на місцях. Я вчора побачила, скільки діток там багато було. Прийшли на гуртову роботу для того, щоб і разом з нашими дітками. І ми не ділимо. Це наші діти, а це наші діти. Наші всі діти України, це є наші українці, за яких ми вболіваємо саме за їхнє благополуччя. І ми хочемо, щоб вони тут росли, а не за кордоном. За кордоном дуже добре. І сьогодні до нас повернулися з Болгарії перша група, яку ми відправляли. До речі, ми відправили більше як 350 мам з маленькими дітками. Більше 350 у Болгарії було, так? Так, так, так. І сьогодні перша група приїхала. І нам з приємністю ми з ними спілкувалися і побачили. І загорівші, і відпочивші, і позитивні емоції в них. Вони бодай усміхається. Це вже є великий плюс тому, що ми надали такий прихисток і мали таку можливість відправити їх, щоб вони могли відпочити і на мить забути ті негативи, в яких вони були, в тих станах, в яких ми їх відправляли. Так, настільки вони нервово переживали ці все, ці події. Звісно, що вона не відійде швидко, але бодай 2-3 місяці вони могли бути в зовсім іншому середовищі. Це дуже важливо. Якщо говорити про те, що продовжується воєнний стан і кількість внутрішньо переміщених осіб, діток, у яких зараз перебувають у садочках, вона приблизно залишається, а ми можемо обговоритися, як взаємодіяти і чи будуть запускатися ці садочки далі? Чи ці садочки практично не мають шансів на той час, доки вони зайняті внутрішньо переміщеними особами, запустити свій освітній процес? Це питання ми обговорюємо, і ми обговорюємо на рівні не тільки департаменту, не тільки з керівниками. І вчора ми його піднімали на всіх регіонах, де зараз проходять такі семінари. Так, не тільки навчальні, але і ті, які питання самі нагальні. Поки що до серпня місяця, оскільки завершується поступово навчальний рік, так, а ми можемо ще всіх переміщених осіб, які не можуть виїхати і повернутися до себе додому, поки будуть проживати у нас у закладах освіти. Другий момент. Голова обласної військової адміністрації спільно з керівництвом, так, вони намагаються віднайти ті механізми, за яких внутрішньо переміщені особи повинні
бути компактно десь в одному цілісному місці, розміщені і проживати. Тому що війна не сьогодні, може завтра вона не завершиться. Це може бути до кінця року. А ті, хто не мають куди поїхати, вони повинні залишатися тут у нас. І ми маємо давати їм можливості не переміщуватися з одного в інше місце, так? А вже більш-менш налаштуватися на той побут, який стане для них принаймні якийсь час рідним. А можливо, на постійно. Так, а можливо і на постійно, тому що дуже багато хто переїхав сюди і вже облаштувався тут, і почувають себе добре, і включаються в ті традиції, в той режим, який характерний для нас, для закарпатців. Їм комфортно, немає ніяких таких конфліктних ситуацій. Це дуже важливо, що наші закарпатці такі толерантні, витримані, такі співчутливі до тих негативних речей, які сьогодні викликалися російським агресором. Ми, наприклад, департамент спільно з Національним Ужгородським університетом на платформі нашій розмістили курс навчання для переміщених осіб, це українська мова. Так, вони з задоволенням відвідують в онлайні, і якщо нам вдається це тут територіально в офлайні, це теж добре, тому що вони хочуть залишатися на Закарпатті і з нами разом спільно проживати. Для того, щоб бути, вони мають бути в соціумі, який визначає певні цінності, певні пріоритети, певну культуру, так, певні традиції. І це правильно. Як ви сказали, це збагатить фактично Закарпаття. Звичайно, і Закарпаття, і Закарпаття, тому що йде процес міграції. Хтось виїхав в Угорщину, хтось виїхав в Словаччину, хтось виїхав в Німеччину. Це право людини. Воно не забороняється Конституцією. Тому хай де людині комфортно, вона туди виїжджає. Багато переміщених осіб так само виїхали і в Польщу, і в Італію. Але є такі, які повертаються сюди. І нам це приємно, що ми можемо дати їм рівноправні, а навіть іще і більші можливості для проживання. Мені було сьогодні приємно, як дівчинка Софійка так гарно сказала, що я повернулася, тому що Україна – це класно. Її запитали, де ти хочеш бути, в Болгарії чи в Україні? Така, ні, я хочу бути в Україні, тому що в Україні це класно. Це раз у рік на місяць на море, в Болгарії, дитина сказала, чотири роки, всього лише 4 роки. Це не з вуст матері пішло, а це вже говорить про ту внутрішню таку національну ідентичність дитини, приналежність її до цього соціуму. І це радіє, що вона приїхала, повернулася, і вона хоче додому, бо дома краще. Тому ми в цьому тішимося, що їм краще. Що можемо очікувати прості ми, жителі Закарпаття, щодо освітнього процесу? Ну, в першу чергу ми говоримо про садочки, тому що можуть батьки Закарпатті очікувати, ну, збільшення кількості дівчих садочків, чи на тому ж приблизно рівні, як тепер, чи зменшення? А що готуватися? Перш за все, наше завдання – уберегти всі заклади дошкільної освіти, в нас їх 603. Надати їм можливості, так, збагатити їх дидактичним матеріалом, який ми отримуємо зараз, дуже велику допомогу благодійну з ЮНІСЕФ. Дидактичний матеріал, розвитковий матеріал, корекційний матеріал. Ми намагаємося все це зараз давати для закладів дошкільної освіти, щоб там могли перспективи дітки, які зараз є з мамами, і вихователі, які з ними працюють, психологи, які з ними працюють, вже могли працювати. Так, далі нам велику допомогу дає Червоний Хрест. Я хочу висловити вдячність пані Івані. Вона настільки допомагає зараз освіті спільно з своїми партнерами іноземними. Так, власне кажучи, це нам дуже оновить і нашу матеріальну базу, і технічну базу. Це великий такий пласт такої роботи, яку зараз і ЮНІСЕФ проводить, і інші благодійні акції, в тому числі і Червоний Хрест, щодо збагачення того ресурсу, який ми не завжди можемо фінансово і територіальні громади надати закладам дошкільної освіти. Третє,
Ми працюємо на тому, щоб заклади дошкільної освіти в режимі працювали такому, який відповідає Кодексу цивільного захисту України. Так? Тобто на благо здоров'я дитини, на благо її психічного здоров'я. Не просто здоров'я, а саме психічного здоров'я. Тому що військовий стан – це стан тривожності, стан страху, стан панічної атаки. Тому просто здоров'я фізичне – це одне, а психічне здоров'я – це зовсім інше. Тому для нас цей баланс дуже важливий. Ось перервався зв'язок. Так, будуть відновлювати свій режим роботи. Будуть відновлювати, так? Так. Будуть відновлювати свій режим роботи. Поступово. Департамент освіти, він надає, у разі виконання усіх необхідних нормативів, надає рекомендацію. Щодо так, рекомендацію. Міністерство так само рекомендує. Дидактичний матеріал, відповідні всі необхідні якби, умови створює, але основна якби, мотивація функція, і основна так. Ініціатива, основна якби, робота, вона має відбуватися на місцях. Так? Тобто місцях, органів місцевого самоврядування, наскільки вони мотивовані, відчувають громаду щодо того, аби... Потреби громади, потреби батьків. Так, це все залежить від засновника. Власне кажучи, засновник відповідає за збереження отої гармонії, про яку я говорив. І знову ж таки, від ситуації, яка є в області, яка є в його територіальній громаді. Ми можемо тільки рекомендувати, так, з ними вести відповідну роботу, так, знати про те, які в них потреби, знати, які в них проблеми, спільно з ними вирішувати, так, рекомендувати тільки. Але ми не можемо заставити ні своїм наказом, тому що міністерство так само тільки рекомендує. Воно не може в військовий стан видавати певні такі директивні документи, які можуть мати такий наказовий характер або наказового змісту. Тільки рекомендаційно, тому що все залежить від ситуації. Сьогодні ситуація в нас така, слава Богу. Ми не знаємо, яка може бути далі. Але будемо впевнені і будемо вірити в те, що Закарпаття, Богом намовлений край і благодатними людьми. І ми подолаємо все заради перемоги, для того, щоб Україна перемогла. Наші воїни, як сказала вона Софійка, що вони сильні. Якщо діти говорять про це, то дорослі так само можуть вірити. Воно є в серці, воно вже, воно вже так, ДНК. Так, вже в дітей такого віку, бачите, вже проявляється та ментальна ідентичність, яка історично, поколінно закладена українцями. Ірина Михайлівна, на цій ноті, напевно, буду вже дякувати за розмову, забрати ваш час. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з пані Мар'яною Михайлівною Марусниця, начальник департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації. Дякую вам за розмову. Дякую. Бажаю нам всім швидкої перемоги. Ми вже дуже швидко маємо її отримати, бо ми того варті, ми того заслуговуємо. Слава Україні і слава нашим героям. На все добре, до побачення.